Волинянина судитимуть за замах на життя пасенка. Наприкінці червня нетверезий мешканець села Вишнів Ковальського району вдарив ножем в живіт свого сина своєї цивільної дружини. Потерпілому вчасно надали медичну допомогу, і він вижив. Обвинувачений у злочині чоловік нині під вартою та незабаром постане перед судом. За санкцією з частини 1 статті 121 Кримінального кодексу України за умисне тяжке тілесне ушкодження чоловіку загрожує позбавлення волі на термін від 5 до 8 років.